На Сумщині триває другий етап імунізації населення від ковіду. Зокрема, щеплюють медпрацівників. У сумській ЦМЛ вакцинували вже 80 лікарів. Я перехворів ковідом у вересні місяці, пройшло вже 7 місяців. І враховуючи, що у мене вже імунітету немає, я хочу щепитися для свого імунітету. Я щепилась від ковіду, бо вважаю, що це соціальна відповідальність, яка має мусити бути у нас. Чого я щеплюсь? Кругом дуже багато пацієнтів, які хворі на ковід. На щастя, я не хворіла, мабуть, і не буду хворіти, бо щепилась. Всього у лікарні працює 700 співробітників. Охочих отримати дозу вакцини вистачає. Відгуки абсолютно позитивні, немає ніяких ускладнень і побічних дій. І на сьогоднішній день ми формуємо списки для послідуючої імунізації наших працівників, оскільки ви бачите, що хвороба поширюється, інфекція ця захоплює все більше і більше населення. З 11 березня в Україні дозволили щеплювати не тільки медиків, але й публічних осіб, аби не залишались дози вакцини. Тож, якщо ви хочете пройти імунізацію, звертайтеся до обласного управління охорони здоров'я. Ви можете заповнити анкету, і у випадку, коли ми бачимо, плануючи день, що у нас надлишки вакцини залишаються, ми оперативно обдзвонюємо і говоримо, в який заклад, де яка бригада працює, можна прийти і отримати щеплення. Новини СТС.